Вітаю, друзі! Ну що, нарешті влада України вирішила відреагувати на загрозу, яка йде з боку Росії, а саме мова про мобілізацію, яку Кремль планує оголосити зразу після закінчення виборів до Держдури. 20 вересня закінчуються вибори до Держдури Російської Федерації. Після цього Кремль планує мобілізувати приблизно до 400 тисяч росіян. Більше того, вони вже навіть не приховують. Хоча інколи деякі держдураки з Держдури заявляють, мобілізації не буде. Але, як відомо, коли на Росії кажуть, що не будуть нападати на Росію, не будуть підвищувати ціни, з паливом буде все добре, ну, як завжди, все навпаки. Тому тут все зрозуміло. Тим більше, що і західні партнери, розвідка і українські спецслужби повідомляють, Росія готується запровадити тотальну мобілізацію. В Україні вирішили почати прогрівати суспільство до того, що вимушено будуть скажімо так, посилювати мобілізацію, а також умови будуть значно жорсткішими для ухилянтів. Тож, першими відреагувала омбудсменка пані Решетилова. В Україні можуть обмежити доступ до держпослуг для ухилянтів. Саме так повідомила військова омбудсменка Решетилова. І давайте відверто, таке рішення могло бути прийнято лише з погодження Зеленського, тому що пані Решетилова орієнтується саме на офіс, на владу. Це ні для кого не є таємницею. Я не кажу, що це погано чи не добре, це факт. Тож виходить, що Зеленський, якщо він узгодив це, почав займатися питанням мобілізації. І це вже непогано. Єдине, що питання, чому зразу так? Мова про що? Якщо ви пропонуєте кнут, то якийсь коржик пропонуєте. Ну так логічно зроблено. Так от, за словами пані Решетилової, вже розроблені законопроекти, які передбачають обмеження у наданні адміністративних послуг, користування водійськими правами та можливість арешту рахунків. До речі, все це було підготовлено вже раніше, ще 2 роки тому, коли готували закон про мобілізацію. Але тоді побоялися це запроваджувати, тому що це було, це било по рейтингу влади. Зараз теж буде бити, але схоже, що розуміння, що з того боку можуть мобілізувати 400 тисяч, а у нас є величезна кількість СЗЧшників і ухилянтів, і це питання треба якось врегулювати, примусило владу змінити свій підхід. Ну, що сказати? Зеленський прийняв таке рішення і узгодив його. Інакше, давайте відверто, Решетилова, яка повністю орієнтується на ОП, не озвучила б цю інформацію. Тепер залишилося дочекатися голосування цих змін у Верховній Раді і публічної підтримки цього Зеленського. Я навіть уявляю, як він буде виходити на трибуну Верховної Ради і закликати депутатів проголосувати за це. Ні, не буде. Ми все це розуміємо. Він скине це на депутатів, як скинув нещодавно питання мобілізації і стабілізації фронту на Хмару і Драпатову, про що він так само заявив, що це їх питання. Забуваючи, що згідно закону України, саме загальні питання мобілізації на президенті України. Ну що ж, вимушений йому про це нагадати. Більше того, мені дуже цікаво, як буде голосувати Верховна Рада. Тому що, скажімо так, коли треба було продавити перезавантаження уряду, яке було взагалі незрозуміло нахрена робити, Зеленський зміг це зробити. Подивимось, чи зможе він протягнути і, скажімо так, це питання для того, щоб натиснути на ухилянтів. Цікавий шлях в нього взагалі від 4-разового ухилянта до борцуна з ухилянтом. Подивимось, що з цього буде. Але тут дуже цікава історія. Поясню, про що йде мова. Треба ж не тільки кнут використовувати. Наприклад, в Ізраїлі для того, щоб покращити ситуацію з мобілізацією, а, до речі, навіть не з мобілізацією, а з тими, хто повертається до армії, а там сьогодні приблизно 120% заповняємость позиції, то ж є з кого обирати, і комусь кажуть, ні, дякую, ви нам не потрібні. Тому що є хтось краще, розумніше, молодший, далі. Так от, в Ізраїлі запровадили цілу купу пільг і, скажімо так, цукерок. Тут і зменшення податків, і покращення умов кредитування, і надання нових можливостей, і навчання для дітей, для самих людей, і допомога тим компаніям, які делегують своїх працівників до війська, щоб ці компанії тримали це місце для людини і для самої людини. Там стільки всього, хоча ще раз кажу,
В Ізраїлі нема дефіциту в Збройних силах. Цахал сьогодні обирає серед 120%. Це офіційна інформація. Тож, на кожну посаду є зайві люди. І можна обирати найкраще. Але все одне вони розуміють, що потрібно якось додатково мотивувати. І мотивують. Хіба у нас не треба робити так само? І тут є одне питання, про яке не варто забувати. Окрім особистої мотивації, а також посилення, скажімо так, тиску на ухилянтів, а тут я вважаю, що це треба робити, є ще один момент – мотивація. Мотивувати треба особистим прикладом. Бо, наприклад, вибачте, що я цікавлюсь, але напишіть зараз мені в коментарях, чи знаєте ви приклади, що після 24 лютого 2022 року нардепи, які втратили мандати, міністри, їх заступники, які втратили посади, а також всі успішні 5-6 успішних менеджерів Зеленського, які втратили теж посади, але отримали підозри в корупції, чи хтось з них приєднався до Сил оборони України і воював би на фронті? Бо, відверто, я щось такого не чув, але я міг не все знати. Тому скажіть мені, будь ласка, мова не про тих представників зеленої влади, хто отримав підозри в корупції, щоб уникнути відповідальності та зупинити слідчі дії і швидко заховався на тилових посадах. Як це, наприклад, зробив друзяка Єрмака і колишній очільник Луганської області Сергій Гайдай. Той, якого спіймали на корупції, на забезпечення Нацгвардії дронами. Так от, я хочу про тих почути, хто дійсно працював, але їх більше немає в уряді, не у Верховній Раді їх більше немає, в Офісі Президента, в Нафтогазі чи Сенсбанку. І щоб вони не заховалися десь на тилових посадах, а саме штурмували посадки або відбивали наступ росіян. Напишіть мені в коментарях, чи знаєте ви такі приклади, бо я щось не знайшов таких. Може щось пройшло повз мене. І при цьому я знаю велику кількість прикладів служивших зараз нардепів, міністрів та інших чиновників попередніх влад. Більше того, з одним з нардепів я особисто служив поряд, це Ігор Луценко, і ми служили в одній бригаді. Тому, ще раз кажу, я знаю, хто, де і як був, є і зараз. Може, я щось пропустив. Напишіть мені в коментарях. Але я вважаю ще один момент. Особистим прикладом ці люди повинні мотивувати людей мобілізуватися. Бо щось добровольці 22-го року закінчилися. І сьогодні треба додаткові мотивації. А ще треба залучати мотиваційні програми. І останнє. Ні для кого не є секретом, що існують різні компанії, які мають бронювання від Кабміну. Всі ж пам'ятають, ці розплідники верблюдів, які в Україні, з'ясувалося, є, і які мають бронювання від мобілізації. Пересувні цирки, якісь компанії улюблена ковбаска, ще щось. От не для кого не є таємницею, що існує цілий бізнес, коли люди притуляються до цих компаній, отримують там бронювання, і потім, бо це розплідник верблюдів, він дійсно дуже важливий критично важливий для економіки країни, а далі він сплачує $1000 в місяць кешем і ще податки, і його не мобілізують. І коли в такій компанії одна людина, знаєте, я б сказав, і хер знає. Але коли, наприклад, таких 1000, 10 тисяч, 50 тисяч, не в одній компанії, а в різних, 100 тисяч, то хтось отримує кожен місяць величезні гроші, а наші Збройні Сили недоотримують правильно посилення війська. Тому що варто припинити і це, бо мені тут злі язики з Банкової кажуть, що будуть зменшувати кількість бронювань, але кажуть, що це, скоріше за все, призведе до того, що ті, хто платили раніше 1000, будуть платити 3. І про що це говорить? Що якщо раніше було, наприклад, там 10 тисяч заброньованих, таких фіктивних, то тепер буде заброньовано тільки 3. Але гроші майже ті ж самі, а інших знімуть мобілізацію, знімуть бронювання. Це, до речі, теж непогана історія. Але ще раз кажу, треба вирішувати цю історію остаточно. І треба, щоб Зеленський нарешті виходив і озвучував позицію, що ті, хто за нього голосували в 2019 році, нарешті повинні приєднатися до Збройних сил України, бо
питання виживання країни сьогодні стоїть рупа. Сподіваюсь, що ми це від нього побачимо або почуємо. Хоча, відверто, маю великі сумніви. Дякую, що дивились, дякую, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і підписалися. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Не просто, скажімо так, дивитесь в бік ЗСУ, а донатите на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, до нових зустрічей. Па-па.